Побачив сім'ю і за тиждень загинув. У селі Драбове-Борятинське на Черкащині попрощались із військовослужбовцем Володимиром Шамчуком. Боєць загинув напередодні під час обстрілу. Володимир служив у 30-й окремій механізованій бригаді. Своє життя поклав під час бою під Мар'їнкою, що на Донеччині. Він підірвався на міні. На початку весни чоловік приїздив додому у відпустку. І лише за тиждень, як повернувся на передову. Провести бійця в останній путь прийшли майже всі односельці. У тилу в нього залишилась дружина і двоє прийомних дітей.